Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Тепло в квартири. Опалювальний сезон в республіці стартує вже цієї п'ятниці. Нове для охорони здоров'я медицини республіки на шляху до змін. Клятва на вірність ліцею і урочиста посвята. В день ліцеїста її прийняли восьмикласники Рутилка. ММЗ та Рибницький цементний комбінат скорочують виробництво. Все через дефіцит газу. Росія у жовтні зменшила постачання до Придністров'я. Такий самий прогноз на листопад. Газ, перш за все, використовуватимуть, щоб обігріти будинки, лікарні, садки та школи. Це доручення президента Красносельського. Підприємства отримують паливо за залишковим принципом. ММЗ вже у жовтні робить менше сталі. Скорочення порівняно з минулими місяцями приблизно на третину. Все через дефіцит газу, а це паливо для виплавки. На ММЗ розуміють, спочатку треба зігріти людей. Місячне виробництво, якщо брати порівняно із серпнем та вереснем, планувалося в 30 тисяч. Зважаючи на ситуацію, а це початок опалювального сезону, ММЗ виходить на 20 тисяч. Ми розуміємо, що у пріоритеті соціальні питання, опалення і все, що потребує певного обсягу. Газ спочатку на опалення у будинках, школах, лікарнях, потім для промисловості. Напередодні про це сказав президент Красносельський. «Газпром» скоротив постачання газу до Придністров'я у жовтні на 30%. Прогноз на листопад – мінус 40%. На ММЗ хоч і знизили виробництво, із замовленнями поки що справляються. Ми ж не закрили повністю відвантаження для підприємства. Отож, ці обсяги скорочують графік роботи, але дозволяють підприємству, м'яко кажучи, працювати в штатному режимі. Так, вироблення нижче, фінансовий результат не дуже добрий. Але виробничі графіки в цих умовах можна скласти досить якісно. Ще одне велике підприємство Рибниці – цементний комбінат. І тут також у жовтні виробництво впало. Зараз працює лише одна піч. Це ризик для економіки загалом. Менше роботи для підприємств, менше податків до бюджету. Місяць-два так можна попрацювати, але це завдає шкоди здійсненню господарської діяльності і в штатному режимі. Звичайно, підприємство так довго не витримає. Тим не менш, в умовах, що склалися з пріоритетами, теж все зрозуміло. Природний газ, перш за все, спрямовується на потреби населення Придністров'я. Якщо газу на тепло для людей не вистачатиме, постраждає і молдавська ГРЕС. Президент Красносельський напередодні сказав, до Росії направили листи, аби прояснити ситуацію. Молдавська ГРЕС у нас – основний споживач газу, а ще – постачальник електрики до Молдови. Молдавська ГРЕС має контрактні зобов'язання на місяць, тому ризики забезпечення природним газом дуже високі. У нас споживання у побуті зростає. Це зазвичай вже перевитрата газу. Проте ми намагаємося ці ризики нівелювати. Ми взаємодіємо із молдавською ГРЕС. Вони завжди дуже конструктивно взаємодіють із державою. Тому я сподіваюся, що ми вийдемо з цієї ситуації. Багато в чому рішення щодо газу залежить і від сторін енергетичного контракту. Якщо точніше, від Молдови та «Газпрому». У Придністров'ї стартував опалювальний сезон. Батареї включили у дитсадках, школах, лікарнях, поліклініках, інтернатах, на черзі квартири. У будинки тепло прийде вже цієї п'ятниці. Мережі справляються поки що без аварій. Десь лише дрібні проблеми. У столиці в одній зі шкіл, наприклад, потік радіатор. А у дитсадку підвело підвальне розведення. Все швидко відремонтували. Котельні готові, як і магістральні мережі. Років 10 тому в нас було близько 1500 аварій на сезон. Нині маємо до 200 поривів. Ті ремонти, які були виконані, дозволять працювати більш-менш стабільно. У Придністрові за опалювальний сезон виробляють близько мільйона гігакалорій. Стільки йде на тепло та гарячу воду для всієї країни. Цього разу тепломережі переходять в економ-режим, принаймні до перших сильних холодів. «Газпром» скоротив постачання газу для нашої республіки. Дефіцит торкнеться підприємств. Люди ж не повинні мерзнути. Це завдання від президента. Тепло буде для всіх.
Всі котельні у нас будуть працювати. Усі котельні у нас працюватимуть на мінімумі, тобто будуть видавати мінімальні температури, скільки дозволить наше обладнання, і працюватимемо до початку морозів. У житлових приміщеннях має бути не нижче 18 градусів. Ми виставляємо рахунки за плюс 18. При цьому котельні планують перевести з автоматичного на ручний режим керування, щоб заощаджувати газ, але при цьому забезпечити стабільну подачу тепла та гарячої води. І ще нагадування для мешканців квартир з останніх поверхів. Щоб у п'ятницю зігрілися усі, не забудьте вивести зайве повітря у батареях. Здоров'я людей зберегти, якість допомоги покращити. Це головні причини змін у медицині. Наразі проблем багато від місць у лікарнях, які просто з'їдають бюджети, до зарплат медперсоналу. Їх треба підвищувати. А що думають про це лікарі? Деталі з Дубосар. Якість медичної допомоги має зрости. Це головна мета оптимізації. Завдання – побудувати медицину у три рівні. Лікарі кажуть, хворобу легше попередити, ніж лікувати. Один із основних принципів медицини – не нашкодь. У цій ситуації ми сподіваємося, що здійснення цієї трирівневої системи надання медичної допомоги, воно якраз і відбиватиме цей принцип – не зашкодь. По-перше, це впорядкує взагалі рух пацієнтів. По-друге, дозволить скоротити дефіцит кадрів. І загалом надання медичної допомоги від початкового етапу до високотехнологічного буде упорядкованим. Тобто кожній лікарні буде розписано, що вона повинна зробити, на якому етапі, в якому обсязі. В разі необхідності більш кваліфікованої медичної допомоги хворий буде транспортуватися туди, де буде вона надана. Я думаю, що це дуже хороший принцип. Отже, три рівні медицини – первинна ланка основа, це поліклініки, амбулаторії, ФАПи. Другий рівень – лікарні на місцях. Тут частина ліжок, які просто простоюють, пропонують перепрофілювати, наприклад, південні стаціонари. Третій рівень – високотехнологічна допомога, діагностика, складні операції. Є плани щодо пологових будинків, пропонують залишити три – в Тирасполі, Рибниці та Бендерах. У Дубосарах, наприклад, пологовий будинок давно закритий, а породіль возять в Григоріополь. Спочатку у нас була критична ситуація з кадровим забезпеченням лікарями. Зараз у нас бракує акушерок та дитячих сестер. І як результат, вже з 2019 року практично дубосарський пологовий будинок не функціонує. Тобто ми готові і транспортувати, і до пологового будинку, і забирати з нього наших породіль. Тут я не бачу якихось особливих проблем. І ще приймальні покої, реанімації, рентген-кабінети працюватимуть у всіх районах. Оптимізація – це скорочення зайвих витрат, а не лікарів. А зарплати медикам, як і педагогам та соцпрацівникам планують підняти вже з нового року. Про це напередодні говорили на нараді в президента. Термопринтер – слово, яке зараз на слуху у підприємців, по суті, це пристрій, який друкує чеки. Його мають встановити всі, хто переходить із патенту на спрощенку. Де купити, скільки коштує термопринтер і як працює, розповідаємо. Отже, термопринтер – одна з умов, щоб працювати за спрощеною системою оподаткування. Подали документи до податкової, отримали дозвіл, відкрили рахунок у банку та встановили додаток онлайн-каси для розрахунку. Залишилося купити цей термопринтер – апарат, який видає чеки. За ним – у магазин електронної техніки. Можна взяти стаціонарний, працює лише у зв'язці з комп'ютером і місця займає чимало. Є і портативний варіант. Як бачите, компактні розміри поміщаються в руці. Можна буде брати з собою, якщо раптом поїздка, або потрібно на виїзді роздрукувати чек. На спеціальному папері для чека за допомогою температури принтер роздруковує необхідний текст. Витратних матеріалів до нього додатково не потрібно, крім паперу та зарядки. Пристрій працює зі смартфоном. Якщо на ньому є додаток онлайн-каса, то проводити розрахунки з покупцями можна будь-де. Партію таких термопринтерів замовили у Китаї. На полицях вони з'являться на початку листопада. Ціна – близько 800 рублів. Час роботи від батареї складатиме від 2 до 3 днів. Температурний режим – можна працювати з ним від мінус 10 до плюс 50. Важливий момент, якщо додаток підприємець встановлює один раз, число термопринтерів дорівнює кількості торгових точок. Тобто, наприклад, у власника трьох магазинів у кожному має бути такий апарат. І ще при переході з патенту на спрощенку держава компенсує підприємцю вартість термопринтера за допомогою податкового відрахування.
У головному виші республіки продовжується ремонт. На черзі корпуси Б та В. Йдеться не лише про аудиторії, а й спортзал з обсерваторією. Подробиці далі. Ми зараз знаходимось в одній з лекційних аудиторій корпусу номер 2. Бачите тріщини на стелі, є сліди протікань. Це свідчить про те, що інженерні комунікації, насамперед трубоопалення, вже не витримують того тиску, який зараз подають до них. Держуніверситет, корпус Б, Віне, номер 2. Будівля 1932 року. Близнюк головної споруди університету. Останній капітальний ремонт ці стіни бачили наприкінці 60-х. Міняти треба все. Опалення, світло. У планах швидкий інтернет та Wi-Fi. Дроти сховають за підвісною стелею. Меблі оновлять. Зараз йде розрахунок необхідних коштів. Загалом ми готові вже в листопаді приступити до першого етапу ремонтно-відновлювального. Спочатку будівельники прийдуть у праве крило корпусу Б, студентів переведуть до інших. Коли я був у корпусі А, набагато краще виглядає, приємніше. Бажаний і тут ремонт, тому що все виглядає, дуже гарно. В інших корпусах зробили, чим ми гірші. Хочеться, щоб усе вже замінили і приємніше було вчитися. А це вже планетарій. Тут через спеціальний проектор показують модель сонячної системи та взагалі космічного простору. А ще тут можна без жодних проекторів побачити горище будівлі. Були протікання і в результаті утворилася ось така діра. Сам дах вже замурували, але проблема залишається. Потрібен ремонт. Це обсерваторія, опалення просто немає. Це виправлять, плюс зроблять ремонт підсвічування. Замість старих дерев'яних сходів будуть металеві. Щоб не соромно було привезти сюди школярів, інших бажаючих, любителів астрономії і провести повноцінну екскурсію у нашій обсерваторії. Замінити підлогу, вентиляцію та труби для тепла – це і про спортзал в корпусі В. Саму будівлю теж упорядкують, а поки що закінчують оздоблення фасадів з боку внутрішнього двору. Ці роботи – до кінця року. Дев'ятнадцятого жовтня традиційно ще з часів Пушкіна відзначається День ліцеїста. Звання це не видається автоматично при вступі до ліцею, його слід заслужити, адже бути ліцеїстом досить почесно та відповідально. Відчули це й восьмикласники РУТ ЛК, тому так хвилювались перед посвяченням у ліцеїсти. Через 2 роки пандемії шкільна родина Рутеука знову разом. День ліцеїста – головне свято для кожного школяра, особливо восьмикласників, адже саме вони стануть повноправними членами дружньої ліцейської сім'ї. Для учня це таке свято душі, свято наше, що ми вже гордість, ліцеїсти. Це вже такий новий рівень, це нова складність, це нова програма. Розділити святковий настрій запросили і 9-класників. Минулого року їх приймали в ліцеїсти онлайн. Поряд і 7-й клас. На них ця святкова подія тільки очікує. 8-й клас, ви вже, діти, стали старші. Ви кожен для себе придбали напрямок, за яким хочете навчатися. Тому я вам бажаю успіхів і щоб всі мрії, які ви задумали, у вас збулися. Я дуже люблю наш клас, він мені як сім'я, а вчителі в нас дуже прекрасні, я їх теж дуже люблю. У нашому класі всього лише 4 хлопця і 9 дівчат, тому це дуже проблема така велика, але наші хлопці нас терплять. Вони дуже веселі та добрі. Тобто ти в такому квітнику, так? Да? Після довгого перебування на дистанційному навчанні, після пандемії, ми дуже раді, що ми відкрили. В нас є можливість спілкуватися вживу. Допомагає соціалізуватися, ні, коли ти сидиш вдома і по телефону спілкуєшся з ким-то. Ти в цілому дуже весело проводити час у школі. Да. Посвячення в ліцеїсти – це завжди масово та яскраво. Пісні, танці, гуморески. Особливо хвилюючий момент – клятва на вірність ліцею. У цю хвилину кожен восьмикласник, напевно, пройнявся отим ліцейським духом. Не керуйтеся труднощам, клянусь! Долати негаразди та перешкоди на путі. Не ганьбитися.
славне ім'я своєї альма-матер вчинками, які мені личать в лицеїстрі. Клянусь! Більше дізнатися про визначні місця Придністров'я, вибрати маршрут для подорожі. В цьому допоможуть туристичні інформаційні пункти. В республіці їх вже 5. Зібралися у мандри Придністров'ям? Не поспішайте. Спочатку загляньте до туристичних інфопунктів. Тут вам дадуть туристичні карти, буклети та брошури безкоштовно. Для того, щоб відпочинок був цікавим і насиченим, сьогодні їх в республіці вже 5. Що подивитися, як краще проїхати, де перекусити в Рибниці? На ці питання відповідь дадуть у картинній галереї. Вона в самому центрі міста. Тут з'явився інформаційний пункт. Скласти маршрут допоможуть буклети. Тут же туристи можуть придбати сувеніри. В галереї виставка-продаж виробів місцевих майстрів. Можуть приобрести сопутствуючі товари. Можуть придбати супутні товари. Це такі, як вироби наших майстрів. Це теж різноманітні туристичні маршрути. Ну і, звичайно, можуть отримати невелику консультацію. Ми знайомимо їх російською мовою, а ті матеріали, які маємо у цьому центрі, у цьому куточку оформлені англійською мовою. Так що це розширює горизонти туризму по містах та селах нашої республіки. А це вже Григоріополь. Туристичний інформаційний пункт розмістився у будівлі кінотеатру «Восток». На стінах полотна, на полицях – вироби народних умільців. На згадку про мандрівку тут можна придбати сувенір. Сьогодні у Придністров'ї працює 5 таких інформаційних пунктів – Слободзеї, Григоріополі, Дубосара, Хрибниці та селі Рашків. Тут можна придбати туристичні карти, буклети та брошури, аби подорожувати Придністров'ям було легко і цікаво. У чому сенс життя і що таке справжнє щастя? Про кохання та віру – новий проєкт на Першому Придністровському. Вже цієї неділі прем'єра. Дивіться програму «На порядок вище». Любов до Бога та любов до людини. Формат проєкту ведуча Ольга Гаврилова ставить питання священникам, наприклад, про кохання. Церква говорить, що є три. Церква каже, що є три рівні віруючої людини. Це рівень раба, який робить добрі справи зі страху покарання. Вищий рівень працівника, який робить добро, виконує заповіді, сподіваючись на нагороду. Райське блаженство тощо. Ну і найвищий рівень – це рівень сина чи дочки. Це коли ми любимо Бога і виконуємо заповіді безкорисливо. Про гріхи та святі справи, ще більше відповідей уже цієї неділі, на порядок вище, прем'єра 23 жовтня. Початок о 17-й годині, кожен випуск буде про важливе та вічне. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.